говорить, що жити потрібно активно і наповну, з посмішкою та оптимізмом. Адже які ситуації не вирували в житті, це завжди триматиме вас у тонусі. Сьогодні в ексклюзиві, як завжди, ексклюзивний гість. Дипломат, народний депутат України, державний менеджер Андрій Ніколаєнко. Вітаю тебе. Добрий день. Вас, тебе, як зручно. Знайомі вже давно. Да. Ти родом з Київської області, з Фастова. Тим не менш, прожив деякий час на Кіровоградщині, в Кропивницькому. Чи не бажаєш повернутися туди? Я бажаю добра Кіровоградській області, місту Кропивницькому. Але я вважаю, що для мене саме з роботи на Кіровоградщині це вже перегорнута сторінка. І я вірю в те, що двічі в одну річку зайти не можеш. Дуже іноді хочеться, дуже хочеться часто повернутись, щось доробити, що ти не встиг, щось виправити, щось показати, що можна ще краще. Але все у свій час. Так трапилося, що тоді з 10 по 14 я мав бути там, я робив те, що я мав робити. Мабуть, з сьогоднішнім досвідом щось робив би більше, щось зробив би швидше, щось, можливо, краще. Але я вважаю, що в всьому свій час. Ти закінчив факультет міжнародних відносин. В той же час навчався в Кореї. Добре знаєш так. Корейську мову. Є такі. Як не дивно, не всі знають про це, про цей факт. Але це дуже цікаво насправді. Чому взяв саме цей напрямок, саме корейську? Це доволі смішна історія, оскільки зазвичай в міжнародних відносинах вивчають англійську, іспанську, так. Німецьку. А і там така демонізована завкафедри була, яку всіх лякали першокурсників, Валентина Дайнеко. І казали, що потрапити на англійську, ну, якщо ти там не природний носій англійської мови, можуть відрахувати після першого курсу. Вона так всіх трошки лякала. І я подумав, що від гріха подальше треба піти на нову мову, яку я точно не знаю, і де я буду на рівних з іншими. І пояснити, тому що англійську я знав, але так, so-so, я кажусь, я математичний ліцей закінчував. І я вибрав німецьку, але зрозумів, що на німецьке через там тиждень зрозумів, що німецька не моє, і вирішив повернутися на англійську. Повернувся в англійську групу, почав вивчати англійську, а тоді ви в тому році відкрили в міжнародних відносин три мови. Турецьку, японську і корейську. І були викладачі. Але оскільки мови дуже рідкісні, в 95-му році мало хто думав, що Корея чи Туреччина, наприклад, яка сьогодні потужна, будуть нашими активними партнерами, так. То туди не хотіли студенти записуватись. І прийшли і в принудительному порядку сказали так, ті, хто там останні прийшли, на вихід. Ну і мені сказали, вибирай з цих трьох мов. А далі вже була персональна симпатія до викладача. Отакий хлопець, тоді йому було 25 чи 26 років, сам щойно закінчив вуз, але в Москві, де вчив корейську мову. І таким чином я потрапив на корейську мову. Не жалкуєш? Ні, ця мова змінила мені життя. Ця мова і знання, і отримані в Кореї, цей приклад, те, що я побачив, воно дало мені знайомство з тим же Ларіним, я б не познайомився, якби я не був в Кореї. А можеш сказати корейською кредо свого життя? Хансанум дігіда. Завжди рухатись. Завжди рухатись. Ніколи не зупиняти. Як згадуєш той період, коли в посольстві України в Кореї працював? Це класний період. Це, з одного боку, доволі юний вік. А скільки було років тоді? Я приїхав в посольство вже працювати в січні, 4 січня 2002 року. Це мені було 23 роки, 22 роки. І мені подобалось те, що посол, з яким я почав працювати, перший мій посол офіційний, він Фуркало Володимир Васильович, на жаль, його немає з нами. Він до мене віднісся по-справжньому по-батьківськи. І бачачи мій молодий вік, але бажання працювати, він не просто використовував мене як малого дипломата, а багато чому вчив. Він сам мав чудову школу Московського інституту міжнародних відносин. І я мав велику, скажімо так, місце для маневру і власної ініціативи. З іншого боку, це
така відірваність від батьків, від знайомих, від друзів. Тобто, свобода. Ну, це і свобода, і відповідальність, і ти випробуєш цей світ на міцність. Це, знаєш, дипломатичний статус, молодий вік, помножений на свободу і на якусь певну фінансову незалежність, він дає іноді дуже різні виклики, різні моменти. Я радий, що я повернувся цілий, живий. Навіть так? Чому? Чому цілий, живий? Тому що тобі 22 роки. В тебе ще в одному місці крути. Тобі ще не тільки працювати, ти весь день працюєш, а ввечері в тебе починаються якісь гульки. Жити не хотів там залишитись? Ні, ніколи. Ні. Я ніколи не хотів жити в жодній країні, окрім України. Тобто подорожувати так. Мати, іноді навіть задумувався про те, що було б непогано мати нерухомість, але не в Кореї. Занадто далеко, занадто відмінна від України все-таки держава. Тобто можна їхати, працювати 2-3 роки, навіть 5 років, але ну точно не на постійне місце проживання. Ви, до речі, з колишньою дружиною, я так зрозуміла, проживали в Кореї? Так. Так. Тобто ви разом там? Так, вона приїхала туди до мене, вивчала там також корейську мову. І старша донька в мене народилась в Кореї в 2005 році. В неї в українському свідоцтві про народження, яке видав консул України в Кореї, стоїть. І на свідоцтві про шлюб, до речі, яке теж там в посольстві було оформлено, стоїть підпис консула. І одружились в Кореї. І так. Але цікаво те, що у Дар'ї, у старшої доньки, в неї часто друзі, особливо по київській міжнародній школі, запитували, ну як ти в Сеулі? Думаю, що вона жартують. У неї були в класі справжні корейці, які думали, що вона жартує, що вона казала, має місце народження Сеул. Які у вас зараз з Іриною відносини? Нормальні, дружні відносини, які можуть бути у людей, які народили, виховують двох дочок. Чудові відносини. Часто з доньками бачитесь? Ну, щотижня точно, позавчора останній раз. От, намагаюся, особливо використовуючи те, що відпустка, намагаюся там якомога більше проводити часу під Києвом, там на море, в Одесу їздили. Тобто щось навчати. Ну, у старшої 14 років такий період специфічний для дівчинки, коли підліток. Вони підліток, да. А наймолодша, вона якраз народилась в 13-му році, коли я працював на Кіровоградщині. Ти народний депутат України від Батьківщини, так. Правильно? Але йшов від основи, так. Скажімо. Раніше, коли Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром України, ти був її радником. Так. Що радив? Що радив? Я ж кажу, Корея зробила великий вклад в моє життя. Я потрапив до команди Тимошенко спочатку до Немирі. З подачі мого нового тоді знайомого, це був 2008 рік, Сергія Тарути. Нас познайомили спільні друзі, він цікавився Сходом, він займався Японією, ну, багато подорожував, і я запропонував йому, розповів про мої можливості напрацювання в Кореї. Вони були дуже свіжі, і я сказав, що в Україні є великий потенціал співробітництва. Зокрема, атомна енергетика, звичайна енергетика, житлове будівництво, зріджений газ. Тарута це оцінив масштаб цих проєктів і звів мене з Немирею. І в статусі радника віце-прем'єра я почав готувати візит Тимошенко в Корею. І фактично після візиту в Корею вона побачила ті речі, які ми просунули, те, що ми змогли встигли реалізувати. До речі, Hyundai в Україні з'явились не з подачі Бориса Вікторовича Колєснікова. Це він закінчував те, що ми започаткували раніше. І підписаний меморандум про поставку цих 10 поїздів до Євро-2012 був в липні 2009 року під час візиту саме Тимошенко. Тобто я ти до цього дотичний? Звичайно. Але менше з тим, ми познайомились на корейській тематиці. Вона запропонувала мені стати її радником і очолити підрозділ в Кабміні, який би супроводжував перспективні проекти співробітництва з країнами Азіатсько-Тихоокеанського регіону, зокрема з Китаєм, Японією, Кореєю, Сингапуром. І ми в кожній з цих країн, в мене був міні-підрозділ, який складався фактично 4 країни, 4 людини, кожен спеціаліст по цій країні, по Японії, по Китаю, по Кореї і по Сингапуру. І ми почали працювати. І ми напрацювали багато цікавих проєктів з Китаєм, до речі. Потім вона програла вибори, але наші напрацювання, принаймні з Китаєм, вони були абсолютно реалізовані, але в меншій мірі, в меншому обсязі, ніж те, що ми домовились. Ми домовились тоді
про дві програми по 10 мільярдів, тобто на 20 мільярдів. Uh-huh. 10 фінансування і 10 пов'язаного фінансування з проектами в аграрній і видобувній галузі. А Янукович підписав потім 3,3, тобто на 6 мільярдів. Я вважаю, що можна було весь потенціал не використаний був в наших домовленостей. Але ще є час. Ще ні, з Китаєм точно ми надолужимо. Зрештою, Кропивницький. Хто запропонував до теж дуже. Я завжди уникав політики. От хочу зразу сказати, що я ніколи не ліз в політику. У нас був такий навіть мемчик за часів моєї роботи в Кіровограді, першим замом у Ларіна, коли я щось намагався радити по політику, він казав: Андрій, не лізь в політику, займайся економікою, це твоє. І коли я був першим замом. Навіть працюючи в команді Тимошенко в Кабміні, я не займався виборами, виборчими процесами, політичними, не був членом жодної партії, uh-huh. ні партії регіонів до того, хоча був помічником Ларіна, ні Батьківщини, хоча був радником прем'єра. І коли вона програла вибори, я отримав пропозицію одну від одного з міністрів уряду Азарова піти заступником з інвестицій, і іншу від Ларіна, якого було призначено в Кіровоград, піти замом по інвестиціям. Сергій Миколаївич я знав давно, знав по корейській тематиці, він був мені ближчий, рідніший, як кажуть. І, чесно кажучи, все-таки я відчував цю перемогу Януковича як певну поразку команди Тимошенко, з якою я працював останні півроку. І тому я вирішив, що Ларін, мабуть, з всіх регіоналів, що я знав, мабуть, найбільш демократичний, адекватний і той, який мені об'єктивний, який мені був до вподоби, і я вибрав цю поїздку до Кіровограда, тоді теперішнього Кропивницького. За час перебування в нашому місті що було найважчим морально? Найважче морально був Майдан. Був Майдан найважче, тому що я щиро дуже полюбив місто, взагалі область. Мені дуже було, хоча я не уродженець регіону, було образливо, що так мало знають про місто і про область, її досягнення в масштабах України. Хоча дуже багато потужних виходців було з області. І мені було важко морально, коли я зрозумів, що через певні політичні процеси, які почали відбуватися в кінці 13-14 році, тобто твої персональні досягнення, там те, що ти щиро робив там від Майдансу, який ми там робили, закінчуючи там цим театром, яким сьогодні весь Кропивницький пишається, і всі там біля нього фотографуються, а тоді під час Майдану і після нього, після його перемоги, мені закидали, що зараз театр завалиться, що вони його розікрали, що він не такий. Вже пройшло 8 чи 9 років, він стоїть і не розвалюється, всі задоволені. Тільки тоді вилили багато бруду. Там, коли твої фотографії розвішують на стінах і там кажуть персона нон грата, це опоненти. Я розумію, але я кажу, що найважчі це були оці моральні моменти, емоційні моменти. І на першому місяці роботи там найважче було відчуття відповідальності. Тобто я зазвичай дуже добре сплю, легко засипаю і легко прокидаюсь, і мало пам'ятаю сни. Але я пам'ятаю, що перший місяць-два в Кіровограді я постійно прокидався рано, погано засипав, тому що думками, а що треба зробити, а там нарада, а то провести. Тобто масштаб задач надзвичайно великий, і це заставляло нервувати. Ось, як пишуть ЗМІ, так, під час подій Євромайдану зумів залагодити конфлікт із протестувальниками та запобігти захопленню ОДА мітингувальниками. Як це відбувалось? Яким чином запобіг? Дивіться, треба бути. Питання в тому, що діалог з тодішньою опозицією, а теперішньою, попередньою владою в особі там Порошенка і тієї ж Батьківщини місцевої, він був і за часів Ларіна, тобто не було, і за часів мого керівництва області, не було в нас такого, що ми когось викидали, притискали. І в нас будь-хто, чи Кальченко, чи той Чорноіванінко могли зайти до мене, задати будь-які запитання, і якщо це були розумні пропозиції, на Сухомлин, який був, він був моїм радником, хоча я знаю, що ідеологічно і завжди він був більше на тій стороні. Тобто
ну, важливо, щоб був діалог. І зміна опозиції і влади відбувалася демократично. Ну, це ж не питання там якогось крісла чи стільця, так, цього чи іншого. Тобто, окей, відбувається зміна. Я казав мітингувальникам, і коли вони прийшли до мене там на перемовини, я казав, ну дивіться, в Черкасах вже спалили адміністрацію. Там вже побили, в Вінниці порозбивали вікна. Кажу, це ж ваша обласна комунальна власність. От що ви хочете? Це ж не мій приватний будинок. Ну ви заскочите, поб'єте. Ну щоб у що? Якщо ви хочете керувати, я вам виділяю ось кабінет. Заходьте, сідайте, і будемо радитись з вами. Але ж не хотіли, тобто треба було, умовно кажучи, такий активний піар. Тому було це, от, діалог був, але всі розуміли, що немає в на той момент, принаймні, як я відчував, і те, що я бачив в діалогі з опозицією, що на той момент не було такого запалу щось ламити, крушити, тому що ну, я був відкритий і до цих всіх подій, до спілкування, і нікому, як кажуть, руки не викручував і не, бізнесу не лишав. Як з'явилась Велта в твоєму житті? Ой, Велта, Андрій Бродський, коли я ще був замом, здається, з інвестицій, прийшов до Ларіна, каже, хочемо вкладати величезні гроші в область, величезний проєкт, титановий. Ніхто такого в Україні в незалежній не робив, щоб в чистому полі збудувати. Я, як людина, яка, як казав вже до цього, займалася різними напрямками, зокрема з китайцями в уряді Тимошенко, ми пропрацьовували саме гірничо-збагачувальні проєкти. Я є фахівцем з інвестицій, я сказав, Ларін його прислав до мене, от поспілкуйся, uh-huh. подивись матеріали. Я почав вивчати матеріали, бачу ну, настрій, я бачу, що це не якісь, як кажуть, комерси, які взяли за корупційну складову ліцензію і шукають якихось іноземців віртуальних, яким продати. Тому що така поведінка тоді була притаманна Україні і, на жаль, сьогодні і нав'язували попередньому губернатору Мовчану, що це якісь аферісти з Дніпра, які хочуть там перепродати ліцензію, ніхто нічого не буде вводувати. І деякі народні депутати, до речі, доволі потужні, намагались у Велти тоді забрати цю ліцензію і фактично забрати компанію. І вони не могли довго почати. Я розібрався в матеріали, прийшов до Ларіна, кажу, ну я вважаю, що треба давати зелене світло, всіляко допомагати, це реально буде дуже крутий інвестиційний проєкт. І потім вони почали будувати перший ГОК. Я як від адміністрації активно допомагав, і потім вже як голова відкривав другу частину, uh-huh. другу чергу будівництва. І коли після Донбасу, коли я залишив державну службу в 2014 році через закон про люстрацію, я написав за власним бажанням з посади голови агентства по відновленню Донбасу, Андрій Бродський запропонував мені, я подумав певний час, я не відразу погодився, він запропонував, щоб я доєднався до їхньої команди. Для вирішення це був складний дуже період для Велти, була пожежа, було знищено велику кількість виробничих потужностей, ціна на ельмініт впала, тобто Велта була в кризі. Угу. І я, враховуючи мій певний досвід, як комунікаційний, так і зовнішній, поза межами України, необхідність працювати з банками, з стратегічних питань, реструктуризовувати фінансування, я приєднався, мені запропонували очолити раду директорів. Офіційно, ну всі, треба зрозуміти, це дуже високо так звучить посада, але по факту всім керівництвом щоденним займався, як і зараз, і тоді Бродський Андрій. Моє питання було якраз стратегічні такі моменти, мені потрібен статус для перемовин від імені Велти. Ну ми, я можу сказати, добре вирішили це питання, і 5 років я провів в компанії, яка стала для мене рідною, тому що спочатку я їм допомагав народжуватись, потім допоміг пережити тяжку кризу. І я вірю в велике майбутнє Велти. Якщо їй не буде заважати, то буде ще один ГОК, буде ще завод по переробці. І ми товаришуємо з Андрієм. І я вірю в те, що в компанії все буде добре. Ти вів свій блог, вірно? Але останній запис був у 2018 році. Ну, принаймні те, що я знайшла. Блог на Ютубі. На Ютубі. Ну, це був така спроба піра. А чому перестав? Тоді ми тільки щойно започаткували партію «Основу» так. і шукали формати комунікації. І хлопці, які тоді з нами працювали щодо Ютуба, вони запропонували, а чому б от вам не вести такі розмови, що це цікаво. Ну, це залежить від кожної особистості. Наприклад, Саша Дубінський, він по-іншому не вміє комунікувати. Він через це стверджується. Я хочу ще раз підкреслити, хоча в мене виходить займатися політикою, як
у колишнього дипломата. Краще туди не їсти, так? Це не те, що мене найбільше в житті збуджує. Тобто мені більш цікаво будувати театри, дороги, лікарні, нові підприємства, виконавчий напрямок діяльності, керівництво, менеджерство, чи то у приватній сфері, чи то у державній, мені на порядок цікавіше, ніж в парламенті ходити, там щось розводити, оці всі історії. А для того, щоб цим мати подібний вплив, краще, щоб тебе добре знали. І тут я не женусь за своєю впізнаваністю в такому сенсі. Краще, хай мені судять по ділам, а мене по моїм розломам. Інстаграм ведеш? Так, в мене є Інстаграм. Ну, я не дуже активний там блогер, іноді відкладаю фото одне-два, буквально кілька. Хочеш дізнати, що шукають люди за прізвищем Гуглі? Андрій Ніколенко. Перші три позиції, якщо російською мовою ввести Андрій Ніколенко, Андрій Ніколенко – родителі, Андрій Ніколенко – жена, Андрій Ніколенко – діти. Все логічно. Якщо українською мовою, то це політика, основа і автобіографія. От ви уявляєте, що хтось шукає, хто ваша дружина, так? Хто там діти. Це нормально. Давай поговоримо про батьків. Давай. В інтерв'ю колись ти сказав, що в мене батько – людина, на яку я все життя рівняюся, багато в чому. Так. Який батько? Розкажи про нього. Чим він займається? Тато, ну йому буде післязавтра 76 років. В нього офіційно в паспорті, це зараз я видам перше на твоєму інтерв'ю, видам великий секрет, в нього в паспорті записано 28 січня, день народження, а насправді це 19 серпня. А раніше так робили, в мене в дідуся було так зробили, тому що тоді батько 44-го року народження, і він дуже хотів працювати. А для того, щоб працювати, йому не вистачало віку, щоб отримати права. І перша його робота була водій в колгоспі в Вінницької області Гасінського району, село Мітлинці. І щоб в колгоспі працювати, він хотів працювати водієм. Їздити він умів на вантажівки, але треба було отримати права. Тому він попросив і за конфету, за шоколад, ця, що паспортистка в районі, він розповідав, вона каже, та, які питання, синок, ось тобі раз, і тобі там 9 місяців життя додали, тобто зробили тебе старшим. Але насправді батько в мене лев за гороскопом, в нього післязавтра день народження, і я щиро його люблю, бажаю йому здоров'я, і він інженер, і цим все сказано. Я дуже-дуже поважаю взагалі фах інженера. І вважаю, що якби я не став дипломатом, так склалось, і тепер політиком, я б хотів би бути інженером. Не лікарем, а інженером. Але він інженер-механік, я хотів би бути інженером-будівельником. Будівельником. Так, але менше з тим, це те, де він почав працювати, і він, пройшовши професійний шлях в аграрній галузі, він був обраний до першого складу парламенту Незалежної України в 90-му році. І він був нещодавно якраз в Фейсбуці викладав фото і блог, ну, писав замітку, що я писаю саме батьком. Я його вмовив, він не дуже хотів, він теж не любить публічність. Я його вмовив прийти до Верховної Ради, коли було засідання присвячене 30-й річниці декларації про державний суверенітет. І знайшов, в кулуарах були фотокартки того часу, і знайшов чорно-білу, де він поруч з Морозом там, і ще з різними депутатами від Київщини. І він входив якраз до комісії, яка готувала текст декларації. Але він залишив парламент раніше, ніж закінчилась каденція, тому що, як і я, йому до вподоби більше була практична робота. А тоді можна було поєднувати, він пішов займатися сільським господарством в Київській області. А от який він за характером? Що ти взяв від нього? Що тебе захоплює в ньому? Він, з одного боку, рішучий. Іноді занадто безкомпромісний. Дипломатичність – це в мене від мами, а не від тата. Але, ну, він дуже щирий і вірить в те, що робить. І він своїм прикладом мене в дитинстві вражував, коли він очолив Миронівський район Київської області. Миронівський район був в кінці по всім показникам. Це зараз там враховують рейтинги від народжуваності. Тобто рейтинг губернатора в тому числі належить від того, як смертність і народження. Ніби він може зробити, щоб люди не вмирали або щоб більше їх народжувалось. А тоді це були кілометри збудованих доріг, відкриті там робочі місця. Ну такі
І по цим напрямкам Миронівський район був в кінці. І за 6 років, поки батько його очолював, з 85 по 84 по 90 по 91 район вийшов, здається, на другу позицію в Київській області. Було дуже багато збудовано, і я був малий, допомагав йому робити дома з картону макети тих чи інших будівель, які потім реалізовувалися. І це мене дуже надихало, і я ним пишаюсь з дитинства. Дитинство ти провів в Миронівці? Миронівка, правильно? Потім був Фасту, в Фастові я закінчив ліцей, останні три класи, і після того вже повернувся в Київ. Тобто батько поїхав працювати депутатом в Київ, а я в Київ не поїхав, я поїхав до Фастову, до обласного фізико-математичного ліцею, в ньому ж і жив, це була школа-інтернат-ліцей, тоді ніхто не думав дітей посилати за кордон, такої можливості не було ні фінансової, ні організаційної. Тому мене відправили в гарну школу в області, де під наглядом директора школи, який був батько-товаришем, мене так жорстенько вчили фізики і математики. І я їм дуже за це вдячний. А мама яка? Мама дуже дипломатична, тому що батька з таким характером інша людина б не витримала. От, але вони люблять один одного, і це дуже здорово. І я цим зараз отримую велике задоволення, дивлячись на їх відносини. Я б хотів би, щоб в мене за 50 років шлюбу, в них 49 було в цьому році, щоб були такі відносини. В неї народження за тиждень, тобто в них різниця в тижнях народження, але вони дуже різні. Вона вже діва за знаком зодіаку. І мама працювала спочатку в медичне училище, а потім вона закінчила економічний факультет сільгоспакадемії тієї, що й батько, і працювала в бухгалтерії. І була бухгалтером на різних підприємствах і установах, поки батько пересувався по кар'єрних сходах. А закінчила вона бухгалтером Центральної виборчої комісії. І звідти пішла на пенсію, займалась... В тому числі вона там працювала за часів, здається, навіть не Ківалова, а Рябця. Угу. Да, з часів Рябця. Андрій, от за своєю сутністю ти дипломат, дипломат в роботі, а от в сімейному житті завжди вдається відступити? Ні, ні, далеко не завжди, але з віком. 10 років тому я був на порядок більш взривний, імпульсивний і не готовий був іти на якісь компроміси, тобто намагався довести, що ні, я правий, тільки так, як я кажу. Зараз я вже, ну, досвід і вік беруть своє, я розумію, що деякі питання на деякі події краще не реагувати, дати можливість, воно саме життя виправить деякі ситуації. Зараз в тебе є кохана дівчина. Так. Катерина Вайдіч. А. Стільки інформації. Ага. Так. Як ви познайомились? Як ти зрозумів, що це твоя жінка? Ми познайомились по роботі. Вона працювала у нас в партії. Вона прийшла, в неї була своя партія, молодіжна партія «Народна сила». Це виходці з молодіжної партії. І ми працювали разом в партії. І після того, як в мене закінчились відносини з колишньою дружиною, за певний час ми почали зустрічатись. Ну так поступово вже більш ніж 2 роки разом. Я так зрозуміла, що вона за фахом економіст. Так, вона працювала в НАК «Нафтогазі». Вона пройшла від головспеца до начальника управління в «Нафтогазі» міжнародних відносин. Потім був етап основ, в неї є там свій приватний бізнес, той чи інший, ну невеликий бізнес, але при цьому останнім часом вона працює вже майже рік в Миронівських в МХП, у Косюка. Нещодавно, знаю, відкрила власний бренд, так? Рябчик. Багато дуже ви знаєте, так. Ти підтримуєш її в цьому? Як ти допомагаєш? Я завжди підтримую ініціативу жінки, яка поруч зі мною. Так було і з моєю колишньою дружиною, так відбувається з дівчиною, яка поруч зараз. Я завжди був прихильником того, що потрібна самореалізація. Жінка теж має право, не мусить, але добре, коли працює. Тобто я не відправляв нікого працювати і заробляти гроші. Коли є свої інтереси. Добре, коли є не просто якісь захоплення, а захоплення, які приносять, окрім емоційного, ще й фінансовий результат і роблять її незалежною, тому що по-справжньому незалежна жінка може бути цікава. А якщо вона залежна, ну це вже не те. Тому я однозначно підтримую. І Рябчик, який щойно з'явився на полицях деяких київських... Давай вже прорекламуємо. Ну, я не те, що рекламую, я кажу, що те, що з'явилось на деяких полицях, воно дуже цікаве, до вподоби. І, до речі, ідея... І що це таке?
Це курячі чіпси, які були, ідеї яких взагалі-то було підгледіно у Шаталова Саші, в його ресторані в Закарпатті, Гагарін та Бухараш, де готували подібний снек, але вони його використовували як для пива. Вона дуже зайшла моїм дівчатам, донькам. Я побачив, що це смачно, мені подобається, дівчата. І коли в МХП працюючи Катерина почала думати над певними стартапами, які були, їй було запропоновано зробити. Один з них це був новий вид продукції. І хоча ні я сьогодні, ні вона не вживаємо м'яса, це єдине м'ясо, яке я вживаю, це рябчик, тому що це я не можу собі не дозволити. Ну, він дуже смачний і не тільки під пиво. І коли голодно, ти там з'їдаєш всі 30 буквально грам, що в паці це в 4 рази висушене куряче м'ясо без жодної хімії, і воно реально там один протеїн. Тобто там немає вуглеводів, і це мені як спортсмену реально допомагає. Але рябчик від Вайдіч до пива від Шаталова Ципи, так, я думаю, буде круто. Це чудова колаборація, да. І я кажу, я їм пропонував, що в якийсь момент це буде класна колаборація, так. Тому що Ципа – це так теж курка, тут Ципа. Я вже казав, що їх треба поженити, рябчика і Ципу. Ну, тобто в мене були на цю тему. В них є комунікація, я думаю, вони люди креативні і толкові, самі придумають. У тебе дві донечки. Так. Знаю, що ти не любиш виставляти, публікувати фото ними на публіку. Чому? Ну, я взагалі сьогодні, мабуть, найбільше порозповідав про колишню дружину, про теперішню дівчину. Ну, це в силу того, що... Ну, в мене формат такий. Формат, мабуть, такий. Але при цьому, ну, мені задавали ці запитання, я їх намагався уникати. Я вважаю, що приватне життя, воно і на те є приватне життя. Я не хочу, щоб там хтось розглядав, хтось буде в позитиві розглядати і казати, що да, які там гарні чи позитивні, а хтось буде щось там зловтіхатись чи щось заздрити. От я не хочу цього, тому ну, це моя частина життя. І якщо ще там дружина, це таке питання, ну, вона самостійна людина, яка сама вирішує і відверте, то діти, вони ще не в тому віці, щоб мати свої соціальні сторінки. От коли їм буде вже по 16-18, тоді це вже буде ну, їх вибір, і тоді вже, я думаю, можна це... Хтось це використовує для якогось певного політичного там, піару, чи показати, який він добрий сім'янин, чи він так любить дітей. Я їх дуже люблю. Але це моє внутрішнє, і я показую тільки, коли по-справжньому хочеться пишатися якимись їхніми досягненнями. Досягнень багато, але я вибираю тільки-тільки найбільші. Чим вони захоплюються? Яке хобі? Даша, Дар'я старша, вона співає і добре співає. Вона вигравала певні вже конкурси. Вона займалася акторським мистецтвом. Вона грала в театрі, англомовному театрі Broadway Kids тут у Києві. Це серйозні постановки, серйозні бродвейських мюзиклів. Ну, класно, мені дуже подобається. Я пишаюсь, і там відкрився її саме талант до співу. Молодша їй тільки 6 років. Вона дуже гнучка, вона ходить на балет, але я думаю, що їй більше підійшла б художня гімнастика. Вона дуже завзята до рукоділля, тобто любить робити всілякі такі поділки російською мовою. Да? Хендмейд, да. Крафтові якісь речі і постійно всім дарує, там, друзям, родичам. Ну, я вважаю, що в неї є талант однозначно до акторського мистецтва, і якщо вона ним захоче займатися, але вона більш старша, більш така рішуча, більш така, ну або можливо це вік, не знаю, менша, більш лагідна, більш дипломатична. Тобто старша більше на дідуся схожа, а менша більше на бабуся. Чому не вживаєш м'ясо? Це вже питання про таке філософське, про енергії, ага. Про медитації, про певні... Медитуєш? З певного часу, да. Три роки тому я попав на ряд тренінгів і почав зрозумів, що величезна купа відповідей на питання, які нас турбують, вони знаходяться не навколо, а в тебе всередині. А для того, щоб свій голос почути, і що треба без телефону, без шуму десь посидіти в тиші і поговорити наодинці з самим собою.
Спочатку для мене це став біг на довгі дистанції, тому що саме під час монотонного заняття спортом на вулиці, коли ти біжиш довго в навушниках навіть, або навіть іноді без, я їх одягаю для того, щоб просто шуму не було, і всі думають, що я слухаю музику, а я біжу без звуку. І для того, що ти просто думаєш, що треба зробити, а що так, і ці відповіді народжуються. Вони до тебе приходять або зсередини, або їх Бог тобі відправляє. Я не знаю, як це працює, але точно працює. Ти президент Федерації бейсболу України. Як зараз справи з бейсболом? Складне питання. Стадіон в Кропивницькому є найкращий. Чи буде ще якийсь? Це складне питання. От буквально ще заходив до нас, до тебе на інтерв'ю. Щойно в Миколаєві будуть змагання, завтра відкриються. Будуть йти 3 дні, 20-го нагородження, Ю-12. Я туди від федерації як спонсорську допомогу зробив там їм футболки. Там ще направлю, мабуть, туди поїде наш виконавчий директор Женя Дзюбенко, який його добре знають в Кіровограді, який теж бейсболіст. Складно, тому що, на відміну від багатьох інших видів спорту, бейсбол потребує серйозної інфраструктури. Це не велосипед, ти купив і поїхав по будь-якій дорозі. Це не бокс, де ти, тобі потрібен партнер і рукавички. Да, ринг – це добре, але навіть без рингу можна тренуватись в будь-якому залі. Для бейсбола потрібне поле, потрібна певна амуніція і потрібна тренерська робота. З одного боку, щоб він став популярним, треба інфраструктура. З іншого боку, для того, щоб будувати інфраструктуру, треба масовість. І отут курка чи яйце, що перше, і ти намагаєшся використовувати там свій дружній потенціал і адміністративний для того, щоб вмовляти тих чи інших людей допомагати. Тому я працюю над тим, щоб з'явився повноцінний стадіон в місті Києві. Я мав не одну розмову з Кличком на цю тему. Поки що, ну, якщо він не з'явився, це тому, що, значить, я недостатньо переконливий був для Кличка. Тобто, я його не запалив цим. Хоча, до речі, один з його синів займається бейсболом і грає добре в бейсбол в Сполучених Штатах. Час від часу. Я вірю, трошки відреконстрували поле в Києві, там теж ми трошки допомогли, але базово складна ситуація, і я сподіваюся, що я зможу залучити декілька серйозних спонсорів. Я вдячний компанії Biotech.com, яка взялась опікуватись кіровоградською командою і національною збірною підтримує, але я вірю, що я зможу долучити ще декількох потужних спонсорів, і ми, як результат, отримуємо серйозну конкуренцію всередині чемпіонату. Зараз Кропивницький безальтернативний конкурент. Київ підтягується, але їм важко. Колись ти радив у Фейсбуці подивитись всім фільм «Дефолт». Так. Він про Корею, це так. На реальних так, подіях, так. Я дивилась цей фільм. 97-го року. Я так зрозуміла, що ти був в цей період в Кореї. Так. Чи... Я, як це відбувалось? Хоча б в двох словах буквально. Це дуже... Це фільм, фільм новий. Крутий, фільм крутий. Новий про події 97-го року, коли керівництво держави під час всесвітньої, особливо азійської фінансової кризи, привело до того, що країна майже опинилась в дефолті. І тут їм простягнув руку своєї допомоги, не дуже безкорисливу, МВФ. І от ця історія про перемовини з МВФ, про те, як на той час уряд Кореї, тодішній, готовий був здавати, міністр фінансів, зокрема, здавати під інтереси МВФ у національну економіку, як керівництво Банку Кореї цьому противилось і фактично вступило в клінч з урядом і боролось проти Міністерства фінансів, яке підписували цей меморандум. Але ж не допомогло. Ні, це не допомогло. Допомогло. Тому що Мінфін підписав, дійсно вони отримали допомогу, були дуже кабальні умови. Але повезло в тому, що в той же рік, в кінці року, були вибори і переміг новий президент. І він був опозиційний до того, який підписував, до Кім Ён Сама. І він, прийшовши з новим урядом, закумулював ресурси, показав, що куди почне суватись країна, що цього не можна робити. І вони, зібравши кошти, зібравши усі зусилля, вони достроково закрили програму з МВФ, повернули борги і... навіть провели в 2002 році чемпіонат світу з футболу спільно з Японією, я вже був в Кореї, повністю не маючи боргів перед МВФ, збудували всю інфраструктуру. Тобто вони не зупинились, не впали, як багато інших, той же Таїланд впав, або Тайвань постраждав. А Корея найдостойніше вийшла з тієї кризи. І, до речі, з коронавірусної кризи найкраще вийшла в світі Корея зараз. Хто входить в коло твоїх друзів? У мене багато друзів.
я цьому дуже щасливий. У мене є друзі шкільні з дитинства, з яким ми ходили до першого класу школи. Це мій друг, яким ми спілкуємось постійно, і він часто в мене вдома буває. У мене багато друзів з інституту залишилось. У мене є друзі, яких я знайшов вже в дорослому житті часу дипломатії і після. Я можу назвати своїми друзями Сергія Ларіна і Сергія Таруту. Тобто для мене вони не керівники, вони мої старші товариші. Я з обома спілкуюсь на ви. Хоча є велика кількість друзів, які старші навіть за них по віку, з якими я на тих спілкуюсь. Але до цих двох людей я спілкуюсь з ними на ви, але вважаю їх своїми старшими друзями. Такі друзями-наставниками. Іноді підтрунюю, але вже це вже така історія, коли це вже по-справжньому дружні відносини. Тому в мене велика команда друзів. Коли я не завжди, не щороку роблю день народження, але коли я роблю день народження, я намагаюся запрошувати всіх. Причому так дивно іноді, коли тут той, хто умовно вважає там чи великим політиком, чи олігархом, чи великим бізнесменом, а поруч там друг мого дитинства, який просто ми разом вчились, і він там бізнесмен середньої руки. Об'єднуєш. Або, але я вважаю, що якщо вони мої друзі, вони мають ці приходити, спілкуватися, це дуже класний мік завжди виходить. Бліц. Готовий? Да. Якщо вечеря, то яка? З червоним вином, з морепродуктами, іспанська. Босим по піску чи в смокінгу на вечірці? Літо, босим по піску. Коли востаннє хвилювався і з якого приводу? Позавчора, а привід не скажу, тому що хвилювався за близького товариша. Факт сімейного життя, про який ще досі ніхто не знав. Уф. Вже стільки розповів, так? Це факт, але не стільки сімейного життя. У мене і моєї старшої доньки є така відмітка на вусі, дуже унікальна така дірочка на вусі в незвичному місці від природи. І в мене, і в неї. Ми цим схожі. Якою мовою найчастіше читаєш? Частіше, мабуть, все-таки російською. Вранці сьогодні, коли прокинувся, перше, що зробив? Зробив ранковий ритуал, є певний. Який пов'язаний там теж з медитацією, з прокиданням, вставання навіть зі ліжку. Почистив зуби, пішов в спортзал. Твоя сила в тому, що? В тому, що я вірю в те, що я роблю. Ти зараз щасливий від того, що ти маєш? Кожен момент життя людина щаслива по-своєму. Зараз я щасливий, але я знаю, що ще я хочу мати, щоб бути ще щасливішим. Ну, я бажаю, щоб все здійснилось. Я Дякую. Дуже вдячна, що ти завітав. Дякую вам. Тобі успіху, всього тільки найкращого. Дякую. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.